Вітаю, друзі! Ну що, чергова гучна обіцянка Зеленського закінчилася нічим. Пам'ятаєте, він обіцяв, що ми від партнерів гарантовано отримаємо найближчим часом літаки. І от Україна поки що не отримала жодного F-16 із 30, які Бельгія пообіцяла передати ще 2 роки тому. Але Зеленський тоді сказав: я домовився, і ми отримуємо от-от. Але ж поки нічого немає. Знову гучна обіцянка, яка повинна була тоді наповнити інформаційний простір. F-16 взагалі зможуть передати Україні не раніше, ніж 2029 рік, і про це повідомляють бельгійські ЗМІ. При цьому в Мінобороні Бельгії стверджують, що точні терміни постачання спочатку офіційно взагалі не фіксувалися. І чому Зеленський зробив такі заяви, ніхто не розуміє. І це дуже дратує Зеленського, і я, до речі, розділяю його роздратування, що ми ще не отримали літаки. Але дивно, мабуть, дратуватися, коли ти не мав гарантованих дат, але головне, що ти в своїй голові щось вирішив, а нікому не повідомив про це. Ну, до речі, не часто буває, що я з Зеленським співпадаю в думках, поглядах, але це той самий випадок, бо ці літаки нам би дуже були в нагоді. Але, наприклад, при цьому мене дуже дратує те, що у України нема 3000 ракет, які Зеленський теж обіцяв до кінця 25-го року. Ну, його дратує, що нема цих бельгійських літаків. Хоча бельгійці не обіцяли, що зараз поставлять. А схоже, що Зеленський, пообіцявши ракети до 25-го року, вже про це забув. І схоже, що його це не бентежить, бо жодного слова про це від нього не чути. І більше того, він навіть не вибачився за те, що цього немає. До речі, як не вибачився він і за те, що пообіцяв, що якщо в Києві буде блекаут, то такий самий блекаут відбудеться в Москві. Як там з блекаутом в Москві? Нічого? Ну, до речі, так само і нічого з заявами Зеленського про те, що він був неправий, пообіцяв, і не виконав, і просить пробачення. До речі, про пробачення. Він досі не вибачився перед Орбаном і створює далі проблеми. Так, Орбан покидьок, Орбан ворог України. Орбан навмисно розігрує зараз карту, яка повинна допомогти йому перемогти на виборах, і грає проти України. Але навіщо йому допомагати в цьому? От я не можу це зрозуміти. Ну, якщо в тебе є ворог, так навпаки, тихо сиди, щоб він програв, не переобрався, і все буде супер. Ні, ти включаєшся і допомагаєш. Бо Орбан використовує це якраз як можливість для себе набрати ті електоральні бали, які йому не вистачає. І, до речі, доволі успішно грається. В Україні волають: все супер, все добре, це на користь. Кому на користь? Всі експерти кажуть, що те, що відбувається зараз, погано для України. Більше того, навіть європейці вже кажуть про те, що не був правий Зеленський. До речі, їх це теж дратує. І в Євросоюзі при всьому цьому переважна кількість лідерів роздратовані Орбаном. І вони його на дух не переварюють. Його поведінка та заява дратують всіх. Я говорив про нього з німцями, поляками, італійцями, естонцями. Він дратує всіх до нестями. Його вже ніхто не терпить, але йому не відповідають навмисно, щоб не давати пасу. І чекають, коли ж він програє ці вибори в квітні цього року. Але в Євросоюзі не просто Орбана не люблять. І це, якщо м'яко сказано. Йому точно не будуть допомагати, щоб він переміг. А Зеленський своїми ходами робить. І в Євросоюзі навіть вимушені було відреагувати. Ні, не на Орбана, на Зеленського. Подібне висловлювання є неприпустимими і не повинно бути жодних погроз в адресу держав-членів ЄС. Саме така заява відреагувала на слова Зеленського до Орбана від Єврокомісії. Макрон і Мерц вимагають вибачень. Навіть опозиція, Петр Мадяр, який очолює партію Тіса і перемагає поки що по всім соцопитуванням Орбана, вимушений був вимагати від Зеленського, щоб він вибачився, а від Єврокомісії, щоб вона розірвала стосунки з Україною, поки Зеленський не вибачився. Взагалі, про Зеленського ідеальна фраза: мовчи, за розумного зійдеш. Або ще одна реклама з тих часів, коли Зеленський ще виступав в лазні, а не був президентом. Тоді була реклама така: інколи краще жувати, ніж говорити. Так от, Орбан, муділо,
і ворог України. І більше того, це беззаперечно. Але в Єврокомісії кажуть про інше. Вони все розуміють, але додають, що подібна риторика Зеленського не корисна, не сприяє спільним цілям. І мета Євросоюзу змусити всіх трьох заспокоїтись, знизити градус риторики та зосередитись на тиску на Росію, на кредиті для України та енергетичній безпеці. І в Єврокомісії ніхто не розуміє, як заява Зеленського допомагає досягнути всього цього. Так от, те, що Орбан діло, ми всі розуміємо. Це беззаперечно, це аксіома. Але заяви, що у мене шкодять Україні і допомагають Орбану переобратися. І це вже системна проблема. Мені цікаво, якщо Орбан переможе Мадяра на цих виборах, що скаже Зеленський? Вітя, пробач? Вітя, прості? Що він буде казати? Це системна проблема, її треба вирішувати. Більше того, так же системно Зеленський не зупиняється в Мочилові і в чернушничестві проти Залужного. І це вже доходить до якогось абсолютного треша. Не вибачається перед Орбаном, наїжджає на нього, допомагаючи йому перемогти, і замість того, щоб навпаки об'єднуватись з Залужним в інтересах України, атакує його. Поважні ЗМІ не раз вже запитували, і Оксана Тороп, це радниця Валерія Залужного з комунікаційних і інформаційних питань, а також людей, які розуміються на цьому, що це за канал штаб Залужного і чи справжній він? Ні, це фейк. І більше того, всі знають, що це створена офісною шаблею канал для того, щоб дискредитувати Залужного. Ані Залужний, ані його оточення нічого не мають спільного до цього каналу. І більше того, жодне поважне ЗМІ не бере звідти жодної інформації. Але в Україні 70% українців беруть інформацію не за ЗМІ, а з телеграм-каналів, які контролюються окремими особами, яким не надають повістку про мобілізацію, які заброньовані від мобілізації і в обмін на це публікують те, що від них вимагає Офіс Президента. І саме тому популярні канали мільйонників, де 1 мільйон підписників, 2 мільйони підписників, 2,5 мільйони підписників, це величезна кількість каналів. І працюючи на Офіс Президента, бо деякі з них навіть вставлять в шапку свого профілю «Ми нагороджені президентом України». Ну, зрозуміло, що за таку роботу і нагороджені. Так от, вони розповсюджують брехню, беруть повідомлення, брехливі, лайливі повідомлення з цього каналу і ставлять. А люди, на жаль, не дуже розумні в це вірять і думають, що це дійсно Офіс Залужного. До речі, є Бородата бабушка, є вухи Кличка, є все інше. Ума ж вистачає зрозуміти, що це не має ніякого відношення до Кличка або до Коломойського. Але от тут, що робити? І от цю дурість використовує Офіс. Більше того, хтось це з Офісу Президента пише, веде, модерує, узгоджує одночасні вкиди, хтось за це платить, грубі гроші, але витрачають на це, а не на автівки для ЗСУ, не на дрони для ЗСУ, не для гуму для ЗСУ, не для реби для ЗСУ, бо допомагати ЗСУ їм менш важливо, ніж правильно атакувати Залужного. Вони навмисно це роблять, і це дратує. І мене, до речі, теж, бо мені здається, ці гроші потрібні були б ЗСУ значно більше. Що я можу сказати? Фейки, от з цього фейкового каналу штаб Залужного, які цитують телеграм-канали близькі до ОП, це лише один з елементів дискредитації Валерія Федоровича Залужного, колишнього головкома ЗСУ, зараз посла Великій Британії. Ба більше, це не просто поширення брехні через невігластво редактора та власників каналу, а системна робота, за яку платять грубі гроші. Сучасні іуди, вони такі. Чи дратує це мене? Скажімо так. Мені це не подобається, відверто. Але я розумію, як вони будуть передягатися в повітрі, коли влада зміниться. І заздалегідь можу сказати, не спрацює. Якось так от мені відчувається. Але ж питання в іншому. Питання в тому, що вони навмисно отруюють інформаційною брехнею суспільство. І, до речі, мовчать про те, що нема 3000 ракет, мовчать про те, що нам нема чим відповідати росіянам,
Мовчать про відсутність блекауту на Москві, мовчать про те, що Зеленський пообіцяв літаки, їх немає, мовчать про те, що наїзд на Орбана про ЗСУ і адресу Орбана було помилкою. Чому? Ну, тому що за все це вони отримують гроші. На жаль, це головний мотиватор для великої кількості сьогодні людей, які у владі і при владі. І це не дратує, це відверто бентежить. Бо люди, які мотивовані не інтересами держави, а грошима, дуже швидко міняють не тільки господарів, а й бік, на якому вони стоять. Тож сьогодні вони за Офіс Президента, а завтра за адміністрацію президента Російської Федерації, бо там заплатять більше. І це, до речі, поки що припущення. Але з часом це можуть бути обґрунтовані факти. Час покаже, правий є чи ні. А ви робіть висновки. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео, не забули підписатися. Це все дуже важливо, але найбільш важливо підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, допомагати ЗСУ і приєднуватись до ЗСУ. Я дякую вам, що ви такі. Тому об'єднуємо свої зусилля навколо ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.